створеннями накинув блендер. Будь ласка, відкрийте блендер та створіть загальний документ. Після цього відкрийте Google Chrome та задайте пошуковий запит. Манекен розміри. Відкрийте зображення та оберіть характерне зображення, що містить фронтальний та бічний вигляд. Збережіть зображення манекену, наприклад, на робочому столі. Зображення повинно бути в форматі JPEG або PNG. А далі додайте об'єкт зображення орієнтир. Але, по-перше, виставимо фронтальний вигляд. Для чого? Скористайтесь клавішею Alt та прокрутчиком мишки для встановлення видів. Для того, щоб встановлювати полігональні вигляди, нам потрібно буде зажатою клавішею Alt і показчиком прокрутки мишки зажатим зміщуватись згідно до системи координат. Отже, натискаємо клавішу Shift, тобто Alt, та перемикаємось зажатою прокруткою мишки. Налаштовуємо таким чином, щоб весь Z була згори. Далі додаємо зображення орієнтир та наш манекен. Отже, ми бачимо, що у нас є манекен. Встановлюємо його ось таким чином. Дублюємо цей манекен. Для того, щоб переміщувати, ви маєте змогу користатись переміщенням зависьма. А для того, щоб його здублювати, нажимаємо Shift Duplicate та натискаємо Y на клавіатурі для того, щоб змістити за цією вісю. Для оберту нажимаємо Rotate на клавіатурі та обираємо вісь Z. Натискаємо мінус 90 градусів на клавіатурі та натискаємо Enter. Встановлюємо ось таким чином, щоб у нас були ось два вигляди. Бічний вигляд та вигляд фронтальний. У нас є вже бокс, який ми масштабуванням змінюємо. Масштабування Scale. Та встановлюємо за допомогою переміщення, наприклад, на вигляді згори. Ось у цей квадрант на вигляді фронтальному встановлюємо ось тут. Наприклад, ось таким чином. Далі нам потрібно встановити прозорість для відображення нашого об'єкту, щоб ми мали змогу його моделювати. Отже, відкриємо налаштування об'єкту та встановимо просвічення. Ступінь просвічення можливо міняти. Встановимо десь 50%. Далі налаштовуємо Scale за вісю Y ось таким чином. Перемикнемось до я тут встановив дещо не так. Ось цей референс ми за вісю Z на 180 градусів обернемо. Ось таким чином. На вигляді бічному теж встановимо у потрібне місце.
Отже, далі нам потрібно буде відредагувати наш об'єкт. Перейдемо до режиму редагування. А беремо режим редагування грані, беремо верхню грань, встановимо фронтальний вигляд. Для того, щоб переміщуватись, зажимаємо Shift і показчик мишки середній. Отже, далі будемо користуватись інструментом переміщення для додання геометрії. Або гарячою клавішею інструмента переміщення G. Для видавлювання команди Extrude нажимаємо І. Для того, щоб переміщатись за вісю Z, відповідно натискаємо вісь Z. Extrude за вісю Z. Для масштабування натискаємо S за вісю Y. Extrude за вісю Z. Ще один екструд, масштабування S, вісь Y, екструд, scale, G, для того, щоб встановити в потрібне місце, та ще трошки відмасштабувати, наприклад, за вісю Y, екструд. Ще один екструд. Масштабуємо за вісю Y. І останній екструд. Ось таким чином. Далі перемикаємось до режиму редагування точок. Та встановлюємо інструментом переміщення, налаштовуємо характерну форму фронтального вигляду. Налаштували. Перемикаємось до бічної сторони, обираємо точки, масштабуємо за вісю X, влаштовуємо у потрібні місця, обертаємо, встановлюємо. Та інструментом переміщення G налаштовуємо потрібну форму. Якщо ви відчуваєте нестачу геометрії у деяких характерних точках, скористаємось командою Ctrl-R для створення додаткової петли. Натиснемо праву кнопку, потім ліву кнопку миші для додання відповідної петлі та створення елементів. Форми. Ctrl-C.
Ctrl-R. Створення петли та командою G налаштовуємо відповідну форму. Наприклад, нас влаштовує ось такий вигляд. Але потрібно було створити більше геометрії, коли ми створювали цей бокс. Отже, я додам дві петлі. Для чого обираємо вигляд петлі та користуємось кольосиком, колесом миші для того, щоб збільшити геометрію. Праву кнопку, ліву кнопку. Ctrl-R. Колесо миші, права, ліва кнопка. Отже, ми додали усю потрібну в майбутньому геометрію. Далі потрібно розташувати характерним чином ось ці елементи. Я відмикну прозорість відображення. Та перейду до режиму редагування ще раз. Перемикання між режимом редагування – це клавіша табулейт на клавіатурі, або ви з режиму об'єкта до режиму редагування перемикаєтесь ось цим перемикачем. Зажимаємо Shift на клавіатурі для обирання декількох точок характерних. Ось таким чином. Ось таким чином. Оберемо усі бічні вершини. Та скористаємось інструментом масштабування за вісю Y. Трохи надамо ось такої форми. А далі додайте модифікатор поділ поверхні. Та додайте два рівня поділу поверхні і застосуйте цей модифікатор. О, пробачте. Вийдете з режиму редагування у режим об'єкту. Та додайте цей модифікатор. Поділ поверхні. Та застосуємо до нашого об'єкту. Якщо потрібно бачити геометрію об'єкту, можливо перейти до режиму редагування, та ви побачите ось таку полігональну мережу. Отже, наша лабораторна закінчена. Дякую за увагу. Нехай вам щастить.